Засипало землею. 10-річний мешканець села Радехівського району загинув під час того, як копав імпровізовану криївку із друзями. На одному з господарств діти лопатами зробили дві ями та невеличкий тунель між ними. Під час того, як хлопець пролазив через прохід, мокрий ґрунт обвалився і присипав дитину. Друзі одразу побігли кликати на допомогу дорослих, втім врятувати малого не встигли. Місцеві жителі бачили, що діти там бавляться, купають, робили їм неодноразово зауваження. Це було на протязі там години часу.